Урмени керде, керде, і бовод карману кейде, Україно карману кейде, всі молитвах і молися карману кейде, і в постах карману готе, і буду утирати сльози карману кейде, і бо битва ще не одна стоїть впереді карману кейде, де пролються ще сльози карману кейде, в народа мого ремену керде сарману готе, і бо реконструкцію зготував я своєю рукою карману кейде, яка ще пройде карману готе на короткий час. О, душі карману кейде урабете, моліться карману кейде з вірою карами готе, і бо отвіти будуть приходити із неба з моєї руки карману готе, і бо вот буду многих ще переводити, буду многим ще давати построєння карману кейде, строги з руки моєї карману кейде, і бо многих ще буду оглядати серце карману кейде, на цій землі, на цій дорозі, як людина кожна стоїть перед лицем моїм святим, і бо вот душі карману кейде, мужайтеся і стійте вірі карману кейде, і бо вот карману кейде, задайте собі карману кейде своєму умі ремену керде, ремену готе слово, карману кейде, яке я говорю зараз до вас, і умліт карману кейде, і карману готе, не ходіть розпоясані, але ставайте вірі і моліться, ставайте в моє построєння карману кейде, і бо многих дітей ще бачу не в вірі карману кейде, а розпоясаних, і бо вот душі карману кейде урабете, а я стою карману кейде одною ногою, карману кейде, де в миг ока прийде восхищення моє карману кейде, і буду забирати свою церкву карману кейде увесь у небесну країну слави до себе, і бо вот оглянься карману кейде, і поправ свої світильники в дорозі, які б яскраво горіли до мене карману кейде, і щоб ворог їх не потушив карману кейде, і наблюдайте за оливою карману кейде, які подаючи я вам із неба карману кейде, і беріть правильно і запомняйте каганці карману кейде, щоб не погасли вам в дорозі карману кейде, щоб не оказалися в темряві великі карману кейде, і бо ворог кругову ходить дітей моїх карману кейде, і хоче підкосити карману кейде, і хоче укусити і украсти карману кейде, ремену керде, ту мою славу, яку несуть до мене карману кейде у серцях ремену керде сарману готе, і бо йде дуже важкий час, і прийде велике переслідування, і прийдуть строгі закони карману кейде урабете, по всіх місцях карману кейде урабете, по всій землі ремену керде сарману готе, і тоді хто як заправив свої каганці, і тоді я перегляну кожне серце, хто стояв в молитвах, і буду проводити карману кейде, і буду давати переміну карману кейде, хто буде надіятися на мене карману кейде, а хто буде стояти в застої і в простої карману готе, попаде карману кейде під ті огняні стріли, які готує сатана для народа карману кейде, щоб викрасти ще много душ із руки моєї, і бо так діти стійте вірі карману кейде, трудіться ремену керде на полі моїм карману кейде, щоб мали з чим прибути до мене, щоб я вас зустрів карману кейде урабете, у білих одежах білосніжних карману готе, і возніс у височинь до себе о небо моє царство небесне карману кейде, де не буде кінця карману кейде, і закінчуться печалі і сльози і горе для многих. Амінь, алілуя, ібо так говорить Дух Святий на цьому місці, народи до тебе. О, Україно, взивай, взивай проломах, карману кейде урабете, нищій карману кейде в простоях ремену керде, бо мій потік потече стороною карману кейде, і залишися пустою карману кейде урабете, серединою карману кейде, яка карману кейде не зможе вознестися увесь до мене у небо. Амінь, алілуя, ібо так говорить Дух Святий. Амінь, народи до тебе, амінь.